просте. Тут хочеться знати вашу відповідь, як стати пчеловодом. Ну, які шляхи встановлення пчеловодства. У мене є своя думка, я просто виживаю. Значить, перш за все, треба пробудити в собі те, що є в якійсь мірі успадковане з точки зору загального, схованого, ще не проявленого інтелектуалу. Тому що до бджіл треба мислячою людиною. Мислячою. Прокопович про це писав. Мислячою. І коли пробудить у людини, отак бігає хлопчик, що вчиться все, а потім, вже як пізнав, він каже, чого ж я раніше не займався цим? І ось те, що пробудить, це треба, щоб якийсь був такий, якийсь вражаючий факт, якась подія, якусь книжку почитати, познайомитись з пасічником, глибше поглянути, і тоді пробудеться ця прихильність, яка не була проявлена зразу, а прихильність і далі все піде. У мене це десь, мабуть, років 10-11 було, і далі я вже, коли закінчував Семирічку, то я за рік намітив, що я буду вчитися в Коєрському технікумі вчинництва. З того і почалося.